документы. Добрый день. Можно ваши документы посмотреть? Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради. Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокації. Так і в мене полк. Документи, говорю. У вас полк отам, а не на заправці. Я говорю, документи, бігом. Я з оружием, предупреждаю последний раз. Я тоже с оружием. Ты тоже с оружием, а я с оружием, понял чи не, блядь? Тоже он с оружием. Я говорю, документы бегом. Пожалуйста. Клименко Олександр Миколаївич. Прибываю. ДПС взвода номер 5, роти ДПС ДАІЗ, обслуговування... Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте, як... Не знаю, я, куди... я призупинився. Призупинився? Тільки що запустили туди. Запустили тебе. У нас підрозділ. Слідуючий де? Ну, він на заправку. Вам ще запрещено їздити, взагалі. Дякую. Ви зараз нарушаєте закон України. Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської. За межі? Вам запрещено з місць дислокації уїжджати. Так наше ж усе до місця дислокації. Так а ви де стоїте? Куди ви їхали так що? З Переяслава. Ми на службу заступаємо. Ну, так ми... Пішком треба ходити. Где второй? Стой, раз, два. Документи. Які документи? Пробачки. Документи, я говорю. Чого ви мені руки простягуєте? Я говорю, документи свої. Я вас трогаю? Документи, говорю. Добрий день. А ви хто такі? А ви хто такі? Пред'явіть ви свої документи. Документи, говорю. Свої документи пред'явіть. Хто ви такі? Вышел закон Украины, они не имеют права покидать место. Они не имеют права постоянного места дислокации. Документы предъявите свои. Вони на місці. Вони на місці. Немає. Вони на місці. На заправці немає. Чим ви розраховувались на заправці? Я не розраховувався, я в морозі. Чим заправляли вас? На заправку, тихо, тихо, тихо. Що? На морожене? Да, спитайте в дівчину. А вам Верховна Рада сказала стоять на місцях постійної дислокації, а не за мороженим ходити. Місце дислокації. Я знаходжусь на місці дислокації. Чого? У мене є обідня перерва. За мороженим? Обідня перерва в мене є. У скільки у вас обідня перерва? У мене є обідня. У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'явіть. Не кричіть, будь ласка. Я говорю, документи свої пред'явіть. Звертайтесь до мене, будь ласка, чемно. Не кричіть на мене. Документи, говорю, ще раз. Не на мене кричите. Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжують. Документи, говорю, ще раз, блядь. Не кричіть на мене. Чого ви на мене кричите? 12 автобусів. Чого ви на мене кричите? Документи, говорю. Чого ви на мене кричите? Я на місці дислокації. У вас дислокація на заправці? Ні, в мене дислокація. Я говорю, документи пред'яви. Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації. Я говорю, документи пред'яви, блядь. Чого ви не трогаєте? Чого ви руки розпускаєте? Документи, говорю, пред'яви. Чого ви розпускаєте руки? Ви преса, не піднімайте руки. Як говорить право преса, піднімайте руки. Документи, говорю, пред'яви. Тихо, спокійно. Яке ви маєте право на мене піднімати руку? Шановний, він пред'явить документи, тихо, я не буду пред'являти. Тихо, спокійно. Документи пред'явить, все. Ні, не треба розпускати руки. Пред'яви документи. Не розпускайте руки. Документи хоч пред'явить. Не розпускайте руки. Не знімайте мої документи. Ви маєте почитати. Документи, я говорю ще раз. Не розпускайте руки, хлопці. Вимкніть камеру, я покажу документи. Вимкніть камеру, я покажу документи. Ось мої документи. Уберіть камеру, я покажу документи. Преса, ви за людьми, значить, не розпускайте руки. Документи, говорю, ще раз. Шановний, я покажу на камеру. Шановний, подивіться на мене. Шановний, подивіться на мене. Будь ласка, не розпускайте руки, я вас я прошу. Я не трогаю його. Не трогайте. Він з оружієм, я без оружія. Правильно, не трогайте документи його. Документи мені треба подивитися. Все, не знімай, просто покажи. Покажіть документи. Виключіть камеру, я покажу. Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації? Ось моє місце постійної дислокації. Де? Заправка це? Ні, ось стаціонарний пост дає. Чого ви сюди прийшли? Замороженим? У мене є обідня перерва. 10 хвилин, скільки, яке зараз час?
Мене на 10 хвилин відпустили, щоб я купив. Хто відпустив? Чий наказ? Кому ви телефонували? Нема наказу. Який повинен бути наказ? Ви пішли так заморожено? Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов. Давайте до офіцера. Добрий день. Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої. Пожалуйста. Чого машина розташована не в місці постійної дислокації? Це місце постійної дислокації. Вот это заправка? Заправка? Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричати, блядь! Поняв ти чи ні? Не кричи. Покажіть документи. Що ти сказав, сука? Я говорю, блядь, документи свої. Дудар Олександр Ігорович, перебуває на посаді старший інспектор ДПС. Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці? Пускай виїжджає. Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюди, говорю. Хто розрішав? Руки приберіть, я ж вас за руками не... Що забирати руки, нахуй? Підарас, ігонь. Туди, нахуй, машину, блядь. Бігом! Поехали.